Це пивна дробина – залишок від процесу приготування пива. Вона містить поживні речовини, тому й частково використовується для відгодівлі худоби тваринницького комплексу «Микулин». Окрім дробини, поросята харчуються ще кукурудзою, соєвою та соняшниковою макухою з власного олійного цеху та пшеничними висівками – залишками від власного хлібопекарського виробництва. При відгодівлі корів пивною дробиною збільшуються надої. Також ці красуні – кожна зі своїм ім'ям, звичками та характером. Полюбляють слухати класичну музику. Вона їх теж налаштовує на посилену молоковіддачу. А от бичків тут відгодовують для отримання елітного мармурового м'яса. Тому основою раціону є пивна дробина з кукурудзою. Стійлово-вигульний спосіб утримання великої рогатої худоби для таких цілей є оптимальним. І хоча вівчарство не є популярним на теренах нашого краю, у тваринницькому комплексі «Микулин» зацікавилися його м'ясною складовою – екзотична сирокопчена бараняча нога українського виробництва.